повністю замінити тротуарну плитку на вулиці Ніжинській на ділянці від Тираспольської площі до вулиці Льва Толстого обіцяють за 2 місяці. Роботи вже виконані на 40%. Про це повідомив представник підрядника. Ці роботи проходять за ініціативи місцевих депутатів Одеської міськради Лілії Леонідової та Василя Єремії. Була ініційована перекладка тротуарної плітки повністю з учетом доступності. Це було ініційовано в початку 2019 року. І от зараз ми бачимо проведення робіт. Площадь укладки буде від Тираспольської площі до вулиці Льва Толстого. Я сподіваюся, наступний етап буде далі. Тут учтені всі необхідні норми. Ми знаємо, що тут на вулиці Нежинській тротуарне покриття вже давно требувало заміни. Тут порядка 6 мільйонів гривень фінансування, учтені урни, учтена тактильна плітка, учтені бордюрний камінь, тротуарна плітка. Роботи проводяться згідно технології, ми за цим контролюємо постійно. Покриття з однієї сторони замінять вже цього тижня. Потім встановлюватимуть спеціальне огородження. Робітники обіцяють, що якість нової тротуарної плитки дозволить комфортно переміщатися і молодим сім'ям з колясками, і інвалідам. Ми використовуємо и сейчас уже все начинают использовать безфасочную плитку, как вы видите, для того, чтобы по просьбам людей с колясками и инвалидов не было таких мелких скачков их транспортного средства. Будет использована тактильная плитка для слабовидящих, будут красивые использованы столбики ограждения, как на Преображенской, из специального литья. Вот мы в Киеве заказали невысокие, плюс еще будут углы ограждены специальными ограждениями металлическими с гербом нашего города. Окрім того, на цій ділянці будуть влаштовані спеціальні кармани для транспорту та мусора. Ми зробили тут дополнительно по проєкту карман для парковочних місць. І буде 2 кармана з одної і з іншої сторони для установки контейнерів під мусор, тому що часто вони стоять на проїжджій частині, і це мішає движенню транспорту і теж є небезпечним моментом. Як повідомили депутати міської ради, раніше в цьому районі були вирішені проблеми за зверненням громадян із заміни внутрішньодворових комунікацій та асфальту, а заміна зовнішньої тротуарної плитки є наступним етапом. Ми поміняли в 39 дворах поміняли каналізацію, водопровод Нежинська, Градоначальницька, ще ряд адресів в старій частині міста. Всі ці адреси ми потім привели в порядок і асфальтом, пліткою внутрі дворів було встановлено асфальтне покриття. І, звісно ж, люди задають питання, тому що одне діло, коли во дворі вже все в порядку, і коли ти йдеш по вулицям і мамы не могут проехать с колясками, люди с инвалидностью не могут нормально передвигаться, поэтому была инициирована программа по замене плитки на улице Нежинской. Я хочу поблагодарить и коллегу свою Лилию Васильевну Леонидову, и мэра города Геннадия Леонидовича, потому что отреагировали на наши запросы и включили финансирование выполнения этих работ. Загалом на ділянку від Тираспольської площі до вулиці Льва Толстого буде використано майже 4 тисячі квадратних метрів сучасної плитки. Після закінчення цього етапу депутати планують продовжити такі самі роботи на вулиці Ніжинській.